вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Доброго дня. Вітаю вас і усіх глядачів. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, проект «Нова українська школа». Чи виправдав він себе? Так. Більше того, в цьому проєкті вже зусилля дуже великої кількості людей, тому що проєкт цей можна здійснювати тільки разом. Не тільки Міністерство освіти і науки, уряд, тому що ми, звичайно, виділили вперше в цю реформу інвестиції. Тому що дуже часто, коли хочуть зробити реформу не інвестуючи, вона перетворюється тільки в розмови про реформу. В даному випадку вони супроводжувалися інвестиціями, але крім урядових інвестицій, є ще інвестиції органів місцевого самоврядування. І ця реформа, яка спрямована на те, щоб навчити наших дітей жити в цьому технологічному столітті, в 21 столітті, і дати їм ті компетентності, ті навички, які їм мають допомогти стати успішними, щасливими людьми, а не тільки знання. І, звичайно, для цього треба інші методики навчання, і тому всі вчителі, які взяли, власне, в цьому навчальному році перший клас, пройшли спеціальну підготовку, вони вчилися таким методом навчання, так само оновлювалося освітнє середовище через ці інвестиції, і вони навчаються вже за новим стандартом початкової школи. Тому в нас було недавно таке опитування вчителів, батьків, і зараз ми бачимо дві тенденції. Перша тенденція, що діти більш мотивовані, їм цікавіше вчитися в школі, і це дуже добре. Але вчителі, незважаючи на те, що вони бачать, як це гарно відображається на дітях, визнають, що їм важче працювати. Тому що ти мусиш весь час бути в русі, ти мусиш готуватися, тому що діти співдіють між собою. Ми їх маємо навчити висловлювати власну думку, критично мислити, працювати в команді. Якою має бути дитина, яка закінчить нову українську школу? Адже вона буде зовсім відрізнятися, очевидно, за способом мислення, за діями від тих дітей, які, скажімо, навчалися ще років 10 тому? Ця дитина, в першу чергу, має бути розвинена особистість, яка розуміє, в ній вже виявлений її талант. Вона вміє ставити перед собою якісь цілі, вона вже на щось орієнтована, спрямована. Ця дитина має бути інноватором за своїм мисленням, тобто вона повинна вміти творити, критично переосмислювати інформацію, шукати різні шляхи вирішення проблеми, а не пасувати перед проблемою, як в нас буває, коли перед людиною складні виклики, замість думати, яким чином вирішити цю проблему, люди часто просто уникають її вирішення. І це дитина, яка повинна бути громадянином України, який є патріотом і при цьому вміє брати відповідальність на свої плечі, нести відповідальність за свій вибір, наприклад, за те, що він взагалі, які рішення по відношенню до своєї родини і країни приймає. Власне, в контексті батьків і вчителів, наскільки є розуміння цих потреб, що дітей треба вчити по-новому, дітей треба виховувати трошки не так, так? Можливо, давати їм розвиватися, більше свободи їм давати. Наскільки готові вчителі йти назустріч цьому проєкту? По-перше, зараз дуже багато прогресивних батьків, які зацікавлені в тому, щоб їхні діти отримали сучасну освіту. І ці батьки для нас велика така сила підтримки, тому що ми розуміємо, що політики можуть змінюватися, і треба, щоб суспільство прагнуло реформи і заставляло політиків робити цю реформу. Вчителі є також різні, як в будь-якій професії. Є вчителі, яких ми називаємо агентами змін. Це вчителі, які мають відкритий розум, які готові вчитися, які готові змінюватися в інтересах своїх учнів, своїх дітей. І є, звичайно, вчителі, які... Теж якийсь невеликий відсоток – це ті, які взагалі не хочуть жодних змін і не здатні змінюватись. А більшість учителів дивляться, куди розверне ця реформа. І зараз ми маємо значно більше прихильників реформи і значно більше вчителів, особливо, власне, вчителів перших класів, які вже скуштували, спробували так працювати. І ми бачимо, що в нас ця кількість агентів змін збільшується. Тож куди розвернеться реформа? Чи відомо вже є напрямки подальші? Це поки що маємо перший клас, далі які кроки? А далі ми будемо рухатися крок за кроком в кожному класі. Тобто наступного року підуть знову діти в новий перший клас, а ці дітки вже будуть в другому класі. Тобто початкова школа отак поступово буде вчитися за новим стандартом компетентнісним. А слово компетентності – це означає, що це не тільки знання, це навички і ставлення, цінності. Тому що людина, на яку стільки летить різної інформації, дуже часто брехливої інформації, повинна навчитися виробляти правильне ставлення. Для цього вона повинна мати свою ціннісну платформу, в що вона саме вірить, як відрізнити добро від зла. Але вона також повинна бути медіаграмотна. От ми зараз з вами на каналі, ви прекрасно розумієте, про що я кажу, коли людина знає і вміє перевіряти інформацію, коли вона вміє співставляти факти. Тому що, власне, маніпулювати легше неосвіченою людиною, а нам цих дітей треба зробити освіченими. Тому зараз, що важливо, наступного року уряд України, тобто наступного, 2019-го, цього року, ми плануємо знову інвестувати 1 мільярд гривень в нову українську школу і в освітнє середовище, і органи місцевого самоврядування будуть, власне, робити ці закупівлі. Ми знову маємо широкомасштабне підвищення кваліфікації всіх вчителів, які працюють в початковій школі. І так само ми працюємо зараз над стандартом базової школи. Тому що через 2 роки розпочнеться вже 5-й клас, старші класи. Звичайно, якщо б у нас було більше ресурсів, можна було б одночасно проводити цю реформу на різних щаблях, але я вважаю, що навіть якщо ми це будемо робити трошки повільніше, але ми будемо робити це правильно, щоб реформа стала незворотньою. Ви кажете про те, що реформа нової української школи потребувала інвестицій, чималих інвестицій. Наскільки готові, наскільки є розуміння в уряду, наскільки є розуміння в органів місцевого самоврядування, що це та справа, в яку насправді треба інвестувати? Ви праві, коли запитуєте про органи місцевого самоврядування, бо в них є різне ставлення. Тобто ми насправді інвестуємо на всю країну за дуже прозорими принципами. В основу розподілу цього 1 мільярда лягає кількість дітей, кількість класів. Тобто немає такого ручного розподілу, що цій області ми даємо більше, цій менше, з якихось зовсім інших причин. Тобто це дуже прозорий розподіл. Коли ці гроші заходять вже в область, зрозуміло, що 1 мільярда на велику країну не може вистачити, і органи місцевого самоврядування під час децентралізації мають також власні ресурси, які вони можуть вкладати в систему освіти. І тут же залежить від їх політичної волі. Чи вони підтримують освіту, і вона для них пріоритет, чи ні? У Закарпатській області я задоволена роботою управління освіти обласної державної адміністрації, тому що насправді вони працюють професійно і вони намагаються зробити все, щоб місцевим бюджетом також доповнити ці кроки по новій українській школі. Ну і Закарпатська область, вона має ще декілька викликів порівняно з іншими областями. В цій області багато маленьких шкіл. Зрозуміло, це зв'язано з місцевістю, тут є частина гірської місцевості, віддалені далеко пункти населені. І так само тут є значна частина сільської території. І ще один виклик, що тут є багато шкіл з мовами національних меншин. І з усіма цими викликами треба справлятися. До речі, от дуже такий простий приклад. Ми цього року зробили окрему адресну субвенцію, яка є для областей, яка пов'язана з тим, щоб ми завершили з таким ганебним явищем, як вбиральні для дітей на вулиці. Тому що, зрозуміло, в нашому кліматі майже півроку холодно, і коли дитина замість думати про навчальний процес, так, вона інколи навіть остерігається йти в таку погоду десь на вулицю до туалету, ми не забезпечуємо її базові потреби. І тому ми дали субвенцію на те, щоб зробити теплі вбиральні в школах. Так от, хочу вас повідомити, що найбільша кількість шкіл, де немає теплих вбиралень, серед усіх областей є в Закарпатській області. І нічого дивного, от це якраз приклад викликів, які тут є. І тому, звичайно, органи місцевого самоврядування, я маю на увазі не тільки область, бо область робить дуже багато, але місцеві органи самоврядування повинні теж докластись до цього, тому що субвенція – це є ресурс, яким ми політику спрямовуємо. Тобто ми привертаємо увагу. але завжди, в залежності від місцевих потреб, органи місцевого самоврядування можуть зробити навіть більше, ніж дає їм можливості зробити субвенція. Чи є певні терміни, протягом якого часу мусять використати ці можливості органи місцевого самоврядування, аби покращити умови для навчання? До кінця року, звичайно, до кінця року, але ідеально, щоб це все було зроблено до початку нового навчального року. Наприклад, субвенція «Нова українська школа», яка спрямована на те, щоб покращити середовище навчальне для дітей майбутніх перших класів. Це закупівля меблів, навчальних матеріалів. І тут, без сумніву, хотілося б, щоб діти зайшли до оновлених класів 1 вересня. Це не завжди можливо, але я поясню чому. Чесно кажучи, наш ринок освітніх матеріалів, навіть освітніх меблів, давно не знав подібних інвестицій. І вони не вірили в те, як і, до речі, в багатьох школах не вірили, що дійсно щось буде і таке оновлення буде. І ми сподіваємося, що цього року буде вже легше закуповувати парти, навчальне обладнання, тому що виробники вже зрозуміли, що для уряду дійсно освіта пріоритет і що справді такі інвестиції будуть. На вашу думку, яких покращень потребує матеріальна база, особливо сільських шкіл, якщо ми говоримо в тому числі і про Закарпатську область? У нас в сільських школах є дуже багато різних проблем, починаючи від надзвичайно старих приміщень. Те, що там не завжди є теплі, вбиральні і звичайні можливості забезпечити базові потреби людини. Ясно, що розпорошувати такі великі ресурси на всі школи дуже складно. І тому весь світ не видумав кращого рецепту, як дати можливість дітям здобути якісну освіту в добре обладнаній школі, до якої доїжджаєш автобусом. І тому питання купівлі додаткових шкільних автобусів, на це також є субвенція. І в Закарпатській області також постійно закуповуються нові автобуси. Крім того, коли ви вибираєте опорну школу, маленька дитина, якій 6 років, зрозуміло, її возити далеко важко. І тому в нас є принцип, зафіксований в законі про освіту, що початкова школа якнайближче до місця проживання дитини. Якщо це неможливо, то тоді її потрібно теж підвозити, тому що є небезпека, багато дітей вчиться на індивідуальному навчанні, але це також небезпечно. Ми мали такий приклад не в Закарпатській області, в іншій області хлопчик вчився на індивідуальному навчанні, тому що вчився в селі, де не було школи, було декілька дітей тільки на індивідуальному навчанні. І от уявіть собі, коли збудували опорну школу, в 6 класі він почав їздити на навчання. І там помітили, що він не може нормально розмовляти, тобто дитина не говорить. Почали працювати з логопедом, виявилося, що проблема не в мовному апараті, не в тому, що не поставлені звуки. Проблема в тому, що дитина практично вдома не розмовляла. І це не було до кінця виявлено. І навіть індивідуальне навчання – це все-таки, коли вчитель час від часу працює з дитиною, але і вони, видно, не змогли до кінця це зрозуміти. Мама весь час була на роботі. Тому, ви розумієте, індивідуальне навчання, воно дитину дуже часто ізолює від соціалізації, в дитини сповільнюється розвиток. І тому інколи краще зробити добру школу, забезпечити підвезення, щоб дитина все-таки могла вчитися. У нас панує такий стереотип, що немає в селі школи, немає тоді села. Немає села, так. Це така дуже формула, розумієте, популістична. Тому що якщо в селі є напіврозвалена школа, якщо дитина ходить в школу, де вона не здобуває нормальної освіти, особливо в базовій і ще тим більше в старшій школі, ви назавжди обмежуєте її потенціал і її можливості потім розвиватися, будувати свою професійну кар'єру, щось робити в житті. Вона вже апріорі, через те, що ви їй дали погану середню освіту, буде мати менші можливості в житті. Тому не можна так дивитися, тому що школа є не заради працевлаштування вчителів в селі чи задоволення сільського голови, що в нього є школа. Школа є в першу чергу заради дитини. І ця школа повинна бути справді доброю. Ми бачимо, що дуже багато робиться в останній час, власне, для самої дитини. Дитину поставили в центр освіти і науки. Питання інклюзиву. Якщо вже зайшла мова про довіз, про те, що діти мусять бути соціалізовані. Ми бачимо, наскільки змінюється ситуація, відколи у дітей є можливість інклюзивно навчатися серед ровесників, серед дітей їхнього ж віку. Так? Розкажіть, будь ласка, про цей проект більш детально. Чи матиме він перспективу? За ці 3 роки просто неймовірно змінилося ставлення до дітей з особливими потребами, дітей з інвалідністю. Я пригадую свого часу, коли ми починали інклюзію, то батьки в школах, це буває і зараз в деяких школах, які стають інклюзивними, були проти того, щоб особлива дитина вчилася поряд з звичайними дітьми. Але ці стіни вже ламаються і все більше і більше починають розуміти і батьки, і вчителі, що навчання поряд з такою дитиною дуже часто міняє і виховує звичайних дітей. Вони вчаться розуміти інакшу людину. Не кажучи про ті бонуси, які отримає дитина з інвалідністю, яка раніше сиділа в квартирі вдома або вчилася в спецінтернаті, а зараз вона інтегрується, їй потім легше у житті, бо вона вже починає вчитися, як собі давати раду в звичайному середовищі. Ми запровадили посаду асистента вчителя. До речі, проєкт закону про загальну середню освіту, який ми зараз вносимо в парламент, передбачає, що батьки можуть бути асистентами дитини і також супроводжувати дитину, і така мама може навіть отримувати за це кошти. Якщо буде прийнятий цей закон, це буде додаткова можливість для батьків, тому що мами таких дітей дуже часто присвячують себе, так, і вони, власне, можуть бути дуже хорошими помічниками вчителя при навчанні такої дитини. Я дуже вдячна Марині Анатоліївні Порошенко, тому що дружина президента, вона стала таким, власне, головним лідером цього процесу. І це нам допомогло отримати інклюзивну субвенцію. І зараз ми не просто заохочуємо приймати в школи таких дітей. Є гроші, які йдуть від Кабміну в органи місцевого самоврядування, за які можна закуповувати послуги для цих дітей. І так само зараз відкриваються інклюзивно-ресурсні центри, де батьки такої дитини можуть прийти і їм порадять, як вибудувати індивідуальний навчальний план для такої дитини. Тому я вам приведу приклад, що в порівнянні з минулим роком у нас по країні зросла на 60% кількість таких діток в школі. Зараз їх є вже понад 12 тисяч по всій Україні, але ця кількість буде зростати. Проект закону про освіту, що передбачає, які зміни, чи він вирізнятиметься від нині діючих? Ми зараз вже маємо прийнятий закон про освіту. Це той закон, який був внесений ще урядом Арсенія Яценюка. Я тоді ще працювала у парламенті головою комітету, і, власне, тоді був прийнятий цей дуже до кінця розроблений, прийнятий в першому читанні, а потім в другому читанні закон про освіту, власне, який визначає і параметри нової української школи. І ми його зараз впроваджуємо. Але для того, щоб всі механізми запрацювали, треба спеціальний закон, закон про загальну середню освіту. І ось цей проект цього закону вже затвердив Кабмін, і ми вносимо його в Верховну Раду. Що цей закон взагалі дає для дітей, батьків, вчителів? Наприклад, для дітей цей закон в першу чергу враховує можливості побудови індивідуальної траєкторії, індивідуального навчального плану. Це щодо дітей з особливими потребами, ми про це вже поговорили, але є ще ситуація, наприклад, коли дитина обдарована в чомусь і чимось спеціально займається. Наприклад, музикою, глибоко займається музикою, ясно, що вона на це витрачає багато часу. І от ми хочемо дати можливість дітям за деякі предмети зараховувати той час, який вони займаються поза школою. Наприклад, якщо він займається музикою, він вже може тоді мати зараховані ці заняття замість заняття музикою у школі, і таким чином в нього вивільняється час. Так само для нас дуже важливо в профільній старшій школі дати можливість дітям більшого вибору предметів, за якими вони готуються, наприклад, для зовнішнього незалежного оцінювання, якщо вони знають, чим вони потім далі будуть займатися. Батьки повинні бути впевнені за безпеку своїх дітей у школах. Наприклад, вчителі будуть зобов'язані всі, відповідно до цього закону, обов'язково володіти навичками першої допомоги дітям. Тому що ми бачимо дуже багато трагічних випадків в школах, де зосереджено багато дітей, так чи інакше відбуваються різні ситуації. І от можна було уникнути таких трагедій і смерті дітей, якщо б вчитель, який поряд, вмів надавати допомогу першу. Бо поки доїжджає швидка, чи прибігає медсестра, чи лікар, вже може бути запізно. Тому кожен вчитель повинен це вміти робити і пройти відповідне підвищення кваліфікації. І батьки також зможуть, наприклад, ініціювати позаплановий інституційний аудит школи, якщо вони бачать, що в школі не дотримуються умови для навчання дітей. Тому щодо вчителів, звичайно, що закон зберігає соціальні гарантії, які є в законі про освіту, а також вводить, наприклад, надбавки, доплати за деякі нові елементи освітнього середовища, наприклад, такі ж медіатеки. Чи ми хотіли б зараз покращити заняття спортом у наших школах, це завідування спортивними залами, спортивними майданчиками. Тому в законі є перспективні, хороші речі, які після його голосування в парламенті зможуть теж працювати на нову українську школу. Як зберегти вчителів у школах? Ми бачимо, що, принаймні на Закарпатті, брак кадрів відчувається у всіх сферах. Як зберегти вчителів у школах? Ви кажете про те, що є моменти в законі для того, аби підвищити престиж професії вчителя. Про заробітні плати, скажімо, на рівні яких виплат вчителі будуть мати? Чи варто їм залишатися працювати в школах з дітьми? Варто залишатися працювати в школах, це абсолютно точно. Ясно, що це професія, в якій ти не можеш заробити дуже багато грошей чи просто багато грошей. Нам дуже важливо підвищувати заробітну плату вчителям. І коли ми заходили в цю реформу, це була одна з основних передумов цієї реформи. І в 2017 році всім вчителям підвищили зарплату на 50%. Потім в 2018 році на 20%. Таким чином, за 2 роки було підвищення на 70%. Коли це чують зарубіжні колеги, вони дивуються, як це може бути, але в нас зарплата вчителів була така неймовірно низька, що, без сумніву, навіть зараз вона далі залишається не такою, як нам потрібно, і вона все ще нижча середньої зарплати, яка є, і тому це підвищення далі треба буде продовжувати. Тому тут ще важливо, крім зарплати, загальна повага суспільства до вчителя і соціальний пакет, який би мав мати вчитель від органів місцевого самоврядування, від держави, для того, щоб він себе почував, що в цій професії працювати достойно. Тому тут нам є ще багато що робити. Що мав би передбачати соціальний пакет? Перш за все, це стосується сільського вчителя. Для того, щоб ми мали вчителя у селі, він повинен мати, можливо, більший соціальний пакет, ніж те, що він зараз має. Звичайно, всі вчителі прагнуть, в першу чергу молоді, вони хочуть мати житло. До речі, закон про загальну середню освіту передбачає підтримку молодого вчителя і виплату йому впродовж перших 3 років роботи, коли в них зарплата дуже маленька на рівні, фактично, сьогодні це як мінімальна заробітна плата. І щоб мотивувати вчителя у ці перші 3 роки, поки він починає кар'єрне зростання і в нього почне рости зарплата, виплата одноразової матеріальної допомоги щороку в обсязі 5 прожиткових мінімумів. Це орієнтовно понад 10 тисяч гривень, тобто ти пропрацював рік, отримуєш цю додаткову виплату. Знову пропрацював рік, бо зараз ситуація є інша. Зараз ця виплата становить 6 тисяч гривень, і тільки один раз, коли вчитель працевлаштовується і підписує 3-річний контракт. Ми хочемо зробити цю систему більш ліберальною, щоб це стосувалося усіх молодих вчителів, бо дехто з них побоюється підписувати 3-річний контракт і просто не йде до школи. Нехай підуть, попробують. Тому що ця професія, вона дає, окрім всіх неприємностей, про які прийнято говорити, низької зарплати, ніж би ти десь міг заробити. Вона дає також і багато речей надзвичайно важливих для розвитку і самореалізації людини, особливо, якщо в тебе є педагогічний талант. Коли ти працюєш з дітьми, коли ти вчитель, ця робота надає надзвичайно велику сатисфакцію і радість від цієї роботи. Крім того, у вчителів, звичайно, дуже важливо зберегти, тому що ми мали такі прагнення, щоб це змінити, цей режим роботи, щоб вони все-таки мали ненормований запланований робочий день, і ним залишилося це право, щоб в них була найбільша відпустка. Сьогодні учителі мають найбільшу відпустку в країні, і щоб вони могли користуватися і канікулярним періодом для свого саморозвитку і підвищення кваліфікації. Тому весь цей пакет ми зобов'язані зберегти, і він теж є певним мотивуючим для професії вчителя. Дуже багато питань виникає довкола мовного закону, так, як прийнято його називати, зокрема на Закарпатті, і це плавно переходить в питання зовнішнього незалежного оцінювання. Є нові проекти, так, проект БомЗНО. Розкажіть про нього і, власне, що робити із ЗНО, з його результатами, зі знаннями дітей. Ну, нас страшенно турбує, що частина дітей, які навчаються в школах з мовами національних меншин, особливо в тих районах і в тих громадах, де вони і на щодень розмовляють тільки рідною мовою, так? І після цього вони мають надзвичайно слабкі знання державної мови. Ну, для прикладу, там, минулого року в Берегівському районі ми мали 77% дітей, 77% дітей, які не змогли подолати склав поріг. Що це означає? Що ці діти ніколи не зможуть вступити у вищі навчальні заклади в Україні. Раз. Крім того, вони не зможуть себе тут самореалізувати в будь-якому регіоні України. Вони не зможуть отримати посади, які вимагають знання державної мови. І їм так, або сидіти на якихось нижчих посадах в своєму районі, або їхати в сусідню Угорщину. Це означає виштовхування своїх громадян за кордон і не давання їм рівних можливостей. Так далі тривати не може. І, звичайно, що тому проект закону про загальну середню освіту, виконуючи всі наші зобов'язання щодо рекомендацій Венеційської комісії, яка підтвердила нашу мовну статтю, але дала нам певні рекомендації. В законі про загальну середню освіту ми вже описуємо модель навчання в школах з мовами національних меншин, але це ще буде, так? Це ще буде, бо закон мусить пройти в парламенті. А як допомогти дітям зараз? І от зараз якраз реалізується з 25 по 28 березня був проєкт, який назвали «БомБЗНО», «ЗНО», останні три букви. Чому? Тому що ми, власне, хочемо дітям зі шкіл з мовами національних меншин дати цей смак української мови, коли вони перестають боятися вживати українську мову. Зрозуміло, що якщо навчальний процес в школі побудований так, що вони українською говорять тільки на уроках української мови, української літератури, а все решту відбувається тільки рідною мовою, і вдома рідною мовою, і на вулиці рідною мовою, в них острах взагалі застосовувати цю мову. І 4 дні діти активними різноманітними методиками, це не просто це випускники, ті, які будуть цього року складати ЗНО, вони вчилися, власне, і готувалися до зовнішнього незалежного оцінювання. Ми абсолютно свідомі, що за 4 дні неможливо приготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання, але можливо зламати бар'єр цього страху перед українською мовою. І нам показує цей проєкт, що для дітей це цікаво. В цей проєкт зараз залучено 200 дітей в Закарпатській області, серед них є частина в Берегівському районі, частина в Виноградівському і в Ужгородському. Так от, суть полягає в чому? Що всі ці діти з шкіл з мовами національних меншин, майбутні випускники, які будуть цього року складати ЗНО, вони живуть і... Дехто вдома, а дехто при школах, але суть полягає в тому, що вони цілий день, цілоденно розмовляють українською мовою, вчать українську мову, і 44 вчителі, з них 22 вчителі, це найкращі вчителі української мови з усієї України, які зголосилися, і 22 учителі з шкіл з мовами національних меншин, з угорською і румунською мовою в Закарпатській і Чернівецькій області, вони пройшли спеціальні курси підвищення кваліфікації і їх вчили цим активним методикам. Тому що це ще теж мистецтво вчителя – залюбити дитину в свій предмет. І от цього нам дуже не вистачає, зокрема в школах з мовами національних меншин, щоб подолати оцю кригу щодо іншої мови, щоб у дітей появилося інтерес розмовляти цією мовою, щоб дітям було цікаво вчити українську літературу. І от саме цьому навчали вчителів, і я думаю, що проведення такого проходження цих тренінгів для вчителів буде також корисним в їхній наступній роботі з їхніми дітьми. Чи є порозуміння в національних меншинах, власне, що насправді державну мову знати треба? Тому що, ось як ви сказали, так дитина залишається обмеженою у багатьох можливостях, якщо вона не знає державної мови. Я думаю, що люди, представники національних меншин, чудово розуміють, що дітям треба знати державну мову. Вся проблема в політиках, які використовують цю тему. І дуже часто людей застрашують, все, ваші школи будуть закривати, ви не зможете вчити рідну мову. Це неправда, тому що та модель, яку ми пропонуємо, вона якраз пропонує такий навчальний процес, аби діти змогли чудово володіти як рідною мовою, так і державною. Що зараз відбувається? Чому вони не знають державної мови? Та тому, що вони не мають часу її використовувати. І от якщо подивитись на європейський досвід, наприклад, тієї ж Латвії, це пострадянська країна, яка теж мала багато травматичного досвіду щодо державної мови і її вивчення. Так от, це модель, ми її називаємо 60:40. В чому полягає ця модель? В початковій школі всі діти вчаться рідною мовою, тому що вони маленькі, вони ще нічого не знають про державну мову. Ми розуміємо, що для цих дітей, зокрема з угорською, румунською мовою, мови яких належать зовсім до інших мовних груп, ніж слов'янські мови, їм треба більше часу, щоб вивчити українську мову. От вони вчать всю початкову школу, а тоді починають вчити з 5 класу. І з 5 класу 20% навчального часу вони мають використовувати державну мову. Все решту 80% рідною. Але до 9 класу ця кількість навантаження державною мовою збільшується, і вони вже в кінці 9 класу має бути співвідношення 40% державною мовою, 60% рідною. А от коли вони вже прийшли в старшу школу, вони вже мають державну мову знати настільки, щоб 60% навчального часу користуватись українською мовою, 40% рідною. Така модель дає їм можливість прекрасно володіти як рідною, так і державною мовою. Це саме те, чого ми і прагнемо. І тоді ця дитина буде мати вибір. І я дуже часто говорю політикам і місцевим, і у Верховній Раді, коли вони мені доводять, чому ви заставляєте дітей вчити державну мову. Справа в тому, що ми, як держава Україна, в українських державних школах повинні дати можливості дитині вибору. І вибір дитина буде мати, і вона його зробить сама, тоді, коли вона володіє якнайбільшою кількістю мов, зокрема обов'язково державною, і може реалізувати всі свої громадянські права в своїй країні. А тоді нехай вона, а ця дитина, а не хтось за неї, якісь політики, які за рахунок цього приводять, створюють фонди, якісь оплати, якісь роблять маніпуляції під час виборів і так далі. Ні. Є інтерес конкретної дитини, громадянина України. Вона буде прекрасно володіти угорською, українською мовою, а тоді зробить свій вибір. Що робити з педагогами, які мають належно викладати предмети українською мовою? Чи є вони підготовки, курси? Це справді виклик, тому що, по-перше, українську мову для, наприклад, угорських дітей не можна викладати так, як українську мову для дітей, для яких ця мова рідна. Чи навіть якщо це, чи як викладати українську мову для дітей з російською рідною мовою, тому що це слов'янська мова. Тут зовсім інші методики викладання, і от частина нашого зараз проекту, зокрема ми його робимо спільно з фінами і з канадцями, тому що і фінські, і канадські експерти стикалися в своїх країнах з подібними проблемами, коли є діти з інших мовних груп, і яким чином підходити до них в цій ситуації. Їх треба інакше вчити, до них мають бути інші вимоги також. Наприклад, ми зараз В цьому фінському проєкті, по-перше, опрацьовуємо такі методики, по-друге, ми робимо новий стандарт української мови як державної. І для цих дітей з мовами з національних меншин буде не обов'язково оволодіти всім стандартом, як для дітей, для яких українська мова як рідна, а вони зможуть оволодіти українська мова як державна. І потім, коли вони будуть складати ЗНО, то в нас буде дворівневе ЗНО, буде рівень українська мова як державна і українська мова як рідна. І тоді дитина обирає і складає те чи те ЗНО. Що робити зараз, коли ЗНО поки що однорівневе і для всіх? На цей рік ми, наприклад, вводимо так званий адаптаційний поріг ЗНО. Що це означає? Що, наприклад, якщо дитині для того, щоб пройти поріг склав-несклав, пересічно для всієї України буде необхідно набрати, наприклад, 25 балів, то комісія буде вирішувати оцей інший мінімум для дітей з шкіл мовами національних меншин, і він буде, як правило, нижчий, наприклад, там не 25, а 23 бали чи 20 балів. Це вже визначається, комісія бере всі безпосередньо завдання, їх аналізує, і, звичайно, для того, щоб перейти поріг склав-несклав, дитина мусить володіти якимось конкретним мінімумом. Але ми розуміємо, що цей мінімум має бути адаптований для дітей з шкіл з мовами національних меншин, зокрема угорською і румунською мовою, які належать до інших мовних груп. Насамкінець, що скажете закарпатцям, що скажете вашим колегам, вчителям, учням, як залюбитися в нову українську школу, як залюбитися загалом у школу, в навчання? Тому що ми бачимо, що зараз такий світ, що, скажімо, навчання не дуже в пріоритеті, так? Але ви робите, як міністр освіти, все для того, аби школа була на першому рівні, навчання, освіта, дитина аби була в центрі. Насправді дуже багато залежить від учителя. Треба сказати, що нова українська школа по-справжньому нова тільки в першому класі в початковій школі. Але ми маємо приклад багато шкіл по Україні, які вже працюють повністю як нова українська школа, тому що там є директори і вчителі, які намагаються навчити дітей критично мислити, навчити співпрацювати, працюють новими методами навчання, які стараються зробити з цих дітей відповідальних громадян. Нам важливо, щоб кожен вчитель перейнявся цією своєю місією, тому що ця професія вчителя – це справді місія. Ви впливаєте в довготривалій перспективі на життя своїх випускників. Батьків я хочу запросити до співдії зі школою, тому що дитина дуже часто формує свій спосіб мислити про школу і про ставлення до освіти від того, як про це говорять батьки. Якщо батьки говорять зневажливо про школу і про вчителів, якщо батьки говорять, що освіта нічого їм не допоможе, то в цьому випадку і дитина знеохочується до навчання. Сучасний світ демонструє, що освіта має величезне значення. І з точки зору володіння технологіями, і з точки зору вміння вибудовувати своє життя, вміти психологічно себе стабілізувати, співпрацювати з іншими людьми. Цьому треба вчитись, цьому має навчити школа. І я заохочую також наших учнів і дітей, в першу чергу, звичайно, тих, хто вже самі відчувають себе самостійними. Треба розуміти, що це золотий час, який вам подарувала доля, коли від вас прагнуть тільки одного – вчитися. Бо потім в житті вам доведеться і працювати, і вчитися. Не можна змарнувати ці роки. Я бажаю, щоб ваш процес навчання був цікавим, а сила волі в дітей також була така, щоб потім мати гарні плоди від цього навчання. І що скажете закарпатцям насамкінець? Я надзвичайно люблю Закарпаття, я вважаю, що це перлина Закарпаття, це така перлина України. І я визнаю, як політик, звичайно, що Україна як держава замало приділяла власне уваги, зокрема розвитку наших національних громад тут в Закарпатті. І цю роботу треба посилювати, допомагати більше. І цей чудовий край з такими працьовитими людьми буде процвітати і буде далі великим прикладом нових можливостей для України. Дякую вам. Дякую. Спілкувалися ми сьогодні з міністром освіти і науки України Лілією Гриневич. Все в нас буде добре, тримайтесь.